У 4 роки їй не давали жодних шансів на життя. Маленька Юля Савченко була схожа на жінку на 9-му місяці вагітності. Такою була гігантська злоякісна пухлина на нирці. Лікарі розуміли, пацієнтка неоперабельна. Та все ж вирішили ризикнути, щоб, бодай, побачити пухлину-вбивцю. 6 років тому Юлін випадок став винятком із правила. Операцію назвали унікальною. Юля вижила. І сьогодні вона приїхала в табір переможців, де щороку збираються діти, які перемогли рак. Ірина Стороженко звідти. Сосновий ліс по Щеводиці під Києвом. Зовні це звичайний дитячий табір. Насправді відрізняється. 40 дітей з усієї України збираються тут щороку, бо мають дещо спільне. В усіх них різні історії. Однак одна на всіх – перемога над смертельною хворобою. І коли вони збираються тут разом, то несуть іншим важливе послання – рак виліковний. А ти теж любиш Ютуб? Вони малюють свої почуття та не соромляться розповідати про них одне одному. Табір переможців – це як зустріч старих друзів. Хоч могли навіть лікуватися в різний час і не перетинатися, їх об'єднує спільне минуле. От всі, хто лічилися, всі ми, от у нас вже є спільне, і ми вже всі можемо подружитися, тому що от ми вже якби рідні люди. Юлі Савченко 11. Вона одужала цілих 6 років тому. І про час, коли хворіла, майже нічого не пам'ятає. Була маленька, і, чесно, я взагалі не розуміла, що болію. Та пам'ять про Юлин унікальний випадок лишився в українській медичній практиці та навіть у телевізійних архівах. Українські онкологи і кардіологи провели унікальну операцію по удаленню обширної злокачественної опухолі. Юля потрапила до інституту раку зі злоякісною гігантською пухлиною на нирці. Живіт був настільки великий, що в 4 роки вона видавалася жінкою на 9-му місяці вагітності. Хіміотерапія не діяла, становище було критичним. Випадок неоперований. Та лікарі вирішили ризикнути. Операція тривала 8 годин. Пухлину видалили, і вона важила 4,5 кілограми. Юля дивом лишилася жива. Ну, мені так сказали, все в Божих руках. У нас було 9 днів реанімації. Під час операції була видалена ліва нирка, селезінка. В той час Юля схудла майже на 12 кілограмів. Головне, що Юля була жива. Далі десятки блоків хімії та опромінення. Саме тоді родину покинув батько дівчинки. У боргах і кредитах рідні боролися за життя Юлі, що було сили. Дуже було важко. Були найскладніші часи в моєму житті. Щоби заробити хоч якусь копійку на лікування онучки, бабуся Юлі, яка тоді втратила роботу в банку, навіть погодилася працювати черговою в інституті раку. Працювала, тому що, ну, нужны были деньги. Все-таки в Києві жити це тяжело, і продукти потрібно було покупати, і їй треба було спеціальне питання. Відтоді їхнє життя змінилося назавжди. Бабуся залишилася допомагати онкохворим дітям. На дачі в доброчинному центрі допомоги, де колись жили і вони, її вважають душею. Пані Оксана слідкує тут за порядком. Хотілося підтримати батьків, які приїхали лікувати своїх дітей, розказати свою історію, вселити в них віру. От саме тут я себе чувствую більш потрібною, ніж в той житті. Про саму ж Юлю приїздять знімати сюжети навіть іноземні журналісти. За дивовижним збігом обставин, італійка Чінця фільмувала Юлю 6 років тому, коли та хворіла. А дізнавшись, що та складна дівчинка вижила, повернулася до її історії знову. Я не очікувала побачити Юлі. Взагалі, в нашій роботі я намагаюся не прив'язуватися до дітей. Але Юля запала мені до серця. І коли я приїздила сюди, то випадково побачила її, маму, і зрозуміла, що це саме та Юля, чию історію я розповідала. Це для мене було дуже щасливою миттю. Юля – красуня, розумниця та відмінниця. Тепер теж допомагає іншим. Нині готується до марафону, хоче бігти на підтримку онкохворого хлопчика. Ось із таких переможних історій і складається табір. Бо попри стереотипи в суспільстві, дітей, які виліковуються від раку, цілих 90%. Знаєте, найстрашніше, коли в лікарні от батьки, яким сказали, що ваша дитина хвора, вони хочуть розвернутися і їхати додому. Тому дуже важливі такі табори, дуже важливо показувати людям, що насправді дитячий рак виліковний. Таким прикладом є наша Юлічка, в якої взагалі прогнози були дуже невтішні. Але слава Богу, подивіться, яке щастя зараз у них росте. Ірина Стороженко, Андрій Барков та Андрій Скорик. Програма «Вікна» СТБ.